Рівно рік у столичній підземці працює механізм оплати проїзду банківською карткою. За цей час послугою скористались 2 мільйони пасажирів. Детальніше про перспективи проєкту дивіться у сюжеті. Швидко, зручно та надійно. Перевагами технології безконтактної оплати проїзду у метро скористались уже 2 мільйони пасажирів. Серед них – гості Києва з 36 країн. На сьогоднішній день кількість транзакцій в день перевищає 15,5 тисяч. Це 14 транзакцій в минуту. Ми посчитали економію часу за цей рік. Вийшло 44,5 тисячі часів. Крім того, дана технологія робить нашу життя з вами легше, в прямому сенсі цього слова. Якби на ці 2 мільйони поїздок нам необхідно було покупати жетони, вес жетонів перевищив би 2 тонни. Водночас кількість жетонів у метро постійно зменшується. Близько 2 років потрібно, аби столична підземка повністю перейшла на картки. На сьогоднішній день порядка 40% пасажирів користуються жетоном. Ми в ближайшому майбутньому максимально зможемо автоматизувати всі процеси, які у нас є, ну, які зв'язані з оплатою проїзду. Число пасажирів, які розраховуються у метро за допомогою банківської картки з технології PayPass, постійно зростає. Тому нині місто розробляє стратегію впровадження цієї системи і у наземний громадський транспорт. Ми сьогодні маємо ту технологію, яка себе за рік показала як ефективна. Це означає, що ми будемо розглядати проєкт в більш ширшому сенсі і дивитись про перспективи його вже як моделі для інших видів транспорту. Київ став 5-м містом у світі, яке впровадило цю технологію. До речі, станції Олімпійська, Лук'янівська, Петрівка, площа Льва Толстого та Політехнічний інститут мають найбільшу кількість транзакцій. За рік, крім метрополітену, рідерами банківських карток обладнали і зупинки Борщагівської лінії швидкісного трамваю. Богдан Берненко, Андрій Дудко, телеканал «Київ». З 2 серпня відкривається пряме авіасполучення між Києвом та Гданськом. Рейси одного з лоукостів відбуватимуться тричі на тиждень – «Жулян». З цієї нагоди під час зустрічі мери обох міст домовилися провести туристичні презентації Києва у Гданську і навпаки. Очільник польського міста Павел Адамович наголосив, що між Гданськом та Україною існують давні культурні та економічні зв'язки. Саме тому потенціал цих взаємин потрібно розвивати. Сторони обговорили перспективи співпраці в інвестиційній та транспортній сферах. Зокрема, Віталій Кличко відзначив, що для Києва цікавим є польський досвід річкового судноплавства для використання потенціалу Дніпра як важливої транспортної артерії. До початку навчального року у столиці введуть в експлуатацію 9 освітніх закладів. Це 2 школи та 7 дитячих садків. Серед цих об'єктів – 1 школа та 5 дошкільних закладів – новобудови. Окрім цього, нині триває активна підготовка до навчального року. Цьогоріч місто виділило на 40% більше коштів, ніж торік. А от на що їх витрачатимуть – далі у сюжеті. Нині у столиці на 25 тисяч дітей більше, ніж було 3 роки тому. Тому ситуація з місцями у дитсадках та школах загострилася. Вирішувати це питання мерія планує, відкриваючи нові освітні заклади та оновлюючи старі. Місто потребує фактично для цих діток 16 таких багатокомплектних навчальних закладів по 1500 дітей. Для того, щоб забезпечити усіх гідними умовами, на сьогодні ми, по-перше, виділяємо кошти з міського бюджету для того, щоб здійснити ремонти, необхідне оснащення наших навчальних закладів. Порівняно з минулими роками фінансування нинішньої підготовки до навчального року значно зросло. Місто виділило 700 мільйонів гривень. Наше завдання – ефективно використати ці кошти і в першу чергу відремонтувати ті школи, які цього потребують у першу чергу. Треба максимально нам усім зосередити наші зусилля, сконцентрувати нашу увагу на цих важливих проєктах для того, щоб до 1 вересня усі роботи були завершені. І заплановано цьогоріч чимало. Мають відремонтувати дахи майже сотні навчальних закладів. Нагальним питанням є і комплексна термосанація. Торік її завершили у навчальному закладі «Наукова зміна», що дозволило економити від 30% енергоресурсів. У 264-й школі роботи у розпалі. Загалом до кінця року мають утеплити 6 освітніх закладів. Утеплення та заміна покрівлі, утеплення фасадів, цоколів, заміна вікон енергозберігаючі,
модернізацію системи опалення. Уперше за ініціативи мера у столиці запущено програму ремонту спортивних залів. На це місто виділило 60 мільйонів гривень. Планується повністю оновити зали у понад півсотні шкіл. Ми починаємо перший етап, який буде продовжуватися протягом 3 років. Мало того, ці спортивні зали ще й буде обладнано найнеобхіднішим – щитовими сітками, матами відповідними, найнеобхіднішим. Кожен район та безпосередньо освітня установа отримали від міста завдання проконтролювати хід робіт та надати точні дані, які заклади слід відремонтувати, яке обладнання необхідне для навчання та скільки дітей потрібно забезпечити місцем у садочку та школі. А в листопаді підіб'ють підсумки нинішньої підготовки до навчального року. Вероніка Сектим, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ». Ну а наша Лейла Мамедова готова до наступної готови свого ефіру у програмі «Столиця». От про що йтиметься і з ким буде обговорювати важливі теми. Зараз почуємо. Привіт тобі, Лейло, ще раз. На кого чекаєш і які теми будете обговорювати? Дякую тобі, Наталочка. Дійсно, ми продовжуємо вечірній ефір на телеканалі «Київ». Я сподіваюся, активно до нас долучаться глядачі. Вчора, чесно кажучи, вже анонсувала нашого сьогоднішнього гостя, але не називала прізвища. Тому, шановні глядачі, як і обіцяла, сьогодні в нашій студії буде політик, можна сказати, дійсно це так і є. Людина, яка тричі очолювала Генеральну прокуратуру України. Святослав Піскун, екс-генеральний прокурор України, генерал-лейтенант податкової міліції, голова спілки юристів України, віцепрезидент Міжнародного фонду юристів України, член Вищої Ради юстиції України, буде гостем у нашій студії одразу після новин спорту. Ми поговоримо про роботу нинішньої Генеральної прокуратури, ми поговоримо про справи проти високопосадовців, які працювали за часів Януковича. Ми поговоримо, що, власне, вчора шукали і спецназ, і Генеральна прокуратура у будинках Сівковича і Клюєва, які результати. Також матимо нагоду напряму телефоном поспілкуватися з представниками Генеральної прокуратури України, щоб вони нам розказали, а що, власне, таки знайшли у будинках цих високопосадовців часів Януковича. Тому прошу всіх активно телефонувати. Також поговоримо ще й про судову реформу. І розуміємо, що ці речі є невід'ємними. Будь ласка, одразу після новин спорту готові будемо послухати всі ваші запитання. Дякую тобі, Наталі. Дякую, Лело, за анонс. Отже, далі до вашої уваги новини спорту у викладі Євгенії Золотоверхої. А про головні події столиці цієї середи згадаємо о 23-й. Не прогавте. В ефірі «Спорт. Моє вітання». Сьогодні на Євроматчі у двох групах закінчується груповий етап. Так, у квартеті «Ф» вже зіграли свої матчі. І знову красунчик Роналду зі своєю Португалією не змогли перемогти. Цього разу наднапружений матч з Угорщиною закінчився нічиєю 3-3. В іншому протистоянні Ісландія здолала Австрію, тож перші два прохідні місця посіли Угорщина та Ісландія. Португалія має шанси вийти далі у списку 4 кращих команд, які посіли 3 місце у своїх групах. Австрія їде додому. І у 22-й стартує протистояння у групі І. Італія змагатиметься з Ірландією, а Швеція – з Бельгією. Зауважимо, що ця гра може стати останньою у збірні для Златана Ібрагімовича. Зірковий швед заявив, що після Євро попрощається з національною командою. А Італія достроково вже виграла у своїй групі І. І найкращий бомбардир в історії чемпіонатів України Максим Шацьких вважає її одним з головних фаворитів чемпіонату Європи. І жалкує, що вже в 1/8 фіналу італійці гратимуть з іспанцями. Реально італійці на цьому чемпіонаті показують не той футбол, як звичайно. Все від оборони з приходом Конте помінялася у них абсолютна гра. Вони вже почали контролювати м'яч і проводити більш острі і агресивні атаки. Це приємно, вони удивили. Обідно те, що в 1/8 кто-то из этих двух сборных вылетит. Для немцев, я думаю, это хорошо, потому что одним конкурентом меньше. Напевно, щось відчував. Криштіану Роналду, вочевидь, підходив до чергового матчу своєї збірної не в найкращому гуморі. Капітан команди Португалії під час прогулянки перед грою з Угорщиною розізлився на журналіста видання «Корея Даманг». Все закінчилося тим, що він просто вихопив у журналіста мікрофон і жбурнув його до озера. Однак все одно Криштіану – рекордсмен за кількістю матчів на чемпіонаті Європи. Для Криштіану протистояння з Угорщиною стало 17-м в кар'єрі на чемпіонатах Старого світу. Більше матчів за Роналду на Євро не зіграв ніхто.
А на фехтувальному Євро українці традиційно виступають краще, ніж на футбольному. Так напередодні Богдан Нікішин приніс у скарбничку збірної України ще одну бронзу на чемпіонаті Європи у польському Торуні. А тим часом українські стрибуни у воду продовжують підготовку до Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. У травні на чемпіонаті Європи з водних видів спорту в Лондоні наша команда показала приголомшливі результати, завоювавши 8 нагород різного ґатунку. З них 3 на рахунку чарівної Юлії Прокопчук, яка, здається, на цьому чемпіонаті Старого світу поквиталася за невдачу на Олімпійських іграх у Лондоні. Коли довгий час йшла другою, але не впоралася зі стрибком і, зрештою, залишилася поза п'єдесталом. Наразі у нашої команди 5 ліцензій, 6 під питанням. Українські стрибуни у воду готуються до змагань з усією відповідальністю і скоро вирушать на тренувальний збір до Італії, де відточуватимуть свою майстерність у відкритому басейні. Адже змагання у Ріо також відбуватимуться просто неба. Вони почувствовали, що вони можуть. Кто-то из спортсменов почувствовал уверенность, потому что вы знаете, что можно быть физически готовым на 100%, а психологически это будет мешать. Я думаю, что многим спортсменам это придаст уверенности. Рио, Олимпийский бассейн и Больцано, как бы такой бассейн, ну, как где-то будешь себя чувствовать тренировочно, но все равно мы будем чувствовать открытую воду, как бы ветер, я думаю, что возможно и дождь. До бою готовий українець Олександр Осик та поляк Кшиштоф Гловацький провели першу прес-конференцію перед титульним поєдинком за звання чемпіона світу за версією WBO. Відбудеться поєдинок 17 вересня у Гданську. На прес-конференції не було звичних для боксу сварок та образ. Боксери поводилися доволі чемно, так Гловацький заявив, що сильний бік у Олександра в тому, що він добре працює і його фізика. А от його, Кшиштофа, сильна мотивація – захистити титул чемпіона світу. Водночас Усик зазначив, хоче написати свою власну історію, і йому не так важливо побити рекорд Холіфілда. Нагадаємо, американцю вистачило 12 поєдинків, аби стати чемпіоном світу. Майже всю прес-конференцію Усик малював щось в своєму зошиті, а коли показав, що саме, стало зрозуміло – він готовий стати чемпіоном. Я реалист, в принципе. И как можно, что можно сказать о чемпионе мира? Он выиграл этот пояс, он выиграл его заслуженно. И я претендент на этот пояс. И 17 числа вы увидите красивый бокс. Ну а наразі це все. До зустрічі.